Ні для кого не секрет, що під час процесу зварювання на одяг або ще гірше шкіру зварювальника можуть потрапити іскри або краплі окалини. Тому якщо майстер дійсно піклується про своє здоров'я, він не почне працювати без спеціального одягу. Тож, друзі, як ви зрозуміли, це тест одягу для зварювальника. На мені ви вже побачили наші нові екземпляри одягу. Це нові краги і нові аксесуари для зварювання, такі як нарукавники, накладки на взуття і обов'язково фартух зварювальника. Але ви ще не бачили нові рукавички для точного зварювання. Їх в нас дві моделі, перші з підкладкою, а другі без підкладки. Коли я вперше взяв до рук наш новий одяг зварювальника, я дуже приємно здивувався. Нарешті, тепер одяг не тільки вогнестійкий, а ще й дуже легкий і приємний на дотик. Але зараз трохи з вами поговоримо про рукавички. Спочатку про краги. У нас є нова модель краг, вона також зроблена з високоякісної шкіри, дуже приємна на дотик всередині, і ними дійсно дуже зручно працювати із електродами. Але є супер новинка – це нові рукавички для точного зварювання. Як я вже казав, їх є дві моделі. Перша модель – це без підкладки. Вони всі зроблені із козячої шкіри. Чому саме з козячої? Тому що вона набагато тонша, ніж звичайна коров'яча, і ними дійсно відчувається кожен дотик. І друга версія – це версія з підкладкою. Саме цими рукавичками дуже зручно працювати не тільки із напівавтоматами, а ще й зварювати електродами. Тож, я пропоную не гаяти час дарма, а зробити тестування цих рукавичок. Подивимось, наскільки вони витривалі. До речі, тестування наших звичайних краг вже є в нас на каналі. Якщо ви його не бачили, посилання на нього я залишу в описі під цим відео, а ми починаємо тестування наших рукавичок. Перший тест буде потрапляння окалини від зварювання на рукавички. Побачимо, на що вони здатні. Друзі, як ви бачите, ми зробили перший тест і не виявили жодних пошкоджень, принаймні всередині. Те, що ззовні вони дійсно попалені і є пропали від окалин, але всередині нема ніякого пошкодження, і ви це вже бачили на своїх екранах. Зараз пропоную провести більш жорсткий тест для них. Ми виллємо розплавлений метал на ці рукавички і побачимо, чи витримують вони такий тест. Що ж, друзі, я думаю, ви самі все бачили, але я дуже здивований. Розплавлений свинець нічого не зробив цим рукавичкам, крім того, що пошкодив тільки верхню частину. Зсередини вони не мають ушкоджень взагалі. І ми хочемо провести ще один тест. Тест на прямий підпал. Ми не планували проводити його, але зараз ми здивовані цими тестами і хочемо перевірити, чи зможе газова горілка напряму пропалити ці рукавички, чи це не вийде. Давайте протестимо. Друзі, я не знаю,
Це просто якесь диво, тому що я просто напряму направляв горілку на ці рукавички, і їм взагалі нічого нема, крім верхніх ушкоджень. Всередині ці рукавички не пошкоджуються від слова взагалі. Жоден з видів, що з посиленою підкладкою, що без підкладки, ці рукавички просто ідеальні. І я від них не очікував такого результату. Думаю, що вони пройшли всі тестування на відмінно. Тож продовжуємо наші аксесуари для зварювальника. Перше – це підшоломник, друге – це накладки на взуття, і третє – це нарукавники. Всі вони захищають вас від потрапляння іскор та окалин. Але давайте трохи детальніше по кожному з них. Перше – це підшоломник. Він потрібен тільки при виконанні швів на стелі, щоби за ваш комір не потрапляли іскри та краплі окалини. Далі – це накладки на взуття і нарукавники. Вони потрібні, щоби захищати ваші руки і, відповідно, взуття від іскор та крапель окалини. Далі фартух зварювальника. Він зроблений, як і всі наші аксесуари, із високоякісної шкіри, а також, як і у всіх аксесуарів, шви виконані із вогнестійкої кевларової нитки. Все це ми зараз з вами протестуємо, але я хочу поговорити трохи про фіксацію цього фартуха. Але для цього мені потрібен помічник. Друзі, сьогодні моїм помічником буде наш манекен Степан. З нього ми зробимо професіонала, вдягнемо його у професійний одяг зварювальника від Дніпро-М і проведемо кілька тестів. Зараз будемо вдягати на нього фартух. Тож, як ви бачите, ми на Степана вдягнули наш фартух. Елементи фіксації дуже прості і з ними дійсно легко працювати. Я це перевірив на собі. Все, що вам треба, це лише правильно підібрати довжину цих застібок і після того вже просто зафіксувати їх на собі. Коли ви вдіваєте цей фартух, є кілька отворів. Перший він через голову, другий для двох рук, і ззаду він фіксується настільки зручно, що коли ви працюєте цим в цьому фартуху, вам він не заважає при рухах. І зараз ми протестуємо його витривалість і витривалість наших аксесуарів для зварювальника, але для цього нам потрібно їх вдягнути на нашого друга Степана. Що ж, друзі, наш Степан повністю готовий до тестування, і перший тест буде на потрапляння іскор від різання болгаркою. Що ж, побачимо, що з цього вийде. Друзі, ви бачите, що наш одяг зварювальника без проблем пройшов цей тест і пропоную одразу перейти до наступного. Ми перевіримо, наскільки окалини від зварювального апарату зможуть пошкодити цей одяг. Давайте починати. Друзі, я не сумнівався, що наш одяг пройде цей тест, і як ви бачите, результати дійсно бездоганні, ніяких пропалів немає, єдине, що просто пошкодився верхній шар шкіри. Але тепер ми зараз проведемо інший тест, це тест на протистояння прямого вогню. Давайте почнемо. Давайте зараз ще проведемо тест на рукавнику і подивимось, чи буде якийсь пропал. Що ж, друзі, я думаю, наш одяг пройшов тест, тому що пошкоджень нема ніяких, крім верхнього шару. Зсередини на самому фартусі взагалі нема ніякого пошкодження, а на рукавнику пошкодження є теж тільки з верхньої частини. Побачимо, що всередині. Всередині так само все чисто і немає жодного пошкодження. Але я трохи сумнівався, що наш Степан може не витримати, тому що температура плавління пластику менша, ніж температура газової горілки. Але тим не менш, ми бачимо, що наш Степан повністю цілий, і це значить, що наш одяг дійсно пройшов тест на прямий вогонь. Наступний тест буде більш стресовим. Це буде розплавлений метал, який ми будемо виливати на наш підшоломник і на інші аксесуари. Побачимо, чи справиться одяг зварювальника з цим тестом. Поїхали!
Що ж, друзі, як ви бачите, цей тест також пройдений. Я думаю, що немає взагалі ніяких зауважень. Одяг повністю витримав, так само, як і витримав наш підшоломник. Цей одяг дійсно витримує високі температури і без проблем справляється з розплавленим металом. Що ж, друзі, я думаю, ми пройшли всі тести, але від себе хочу додати ще один невеликий тест. Подивимось, наскільки дійсно ця кевларова нитка зможе не прогоріти під час прямого вогню. Давайте почнемо. Що ж, друзі, я думаю, ви і самі все бачили. Всі тести ми пройшли, всі тести пройшли на відмінно. Я думаю, цей одяг дійсно вартий вашої уваги. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, на наші соціальні мережі, а також не забувайте ставити свої запитання. І якщо у вас є якийсь тест, який ми ще не зробили з цим одягом, обов'язково напишіть його, і ми спробуємо його виконати. Друзі, всім до побачення, дякую вам за увагу і завжди залишайтесь неушкодженими.